Упродовж дня сьогодні у Волинському пункті тимчасового тримання іноземців та осіб без громадянства працювали представники поліції, прокуратури та моніторингова група Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Стало відомо, що в установі проти волі утримують біженця. Віктор Звягін на Волині мав свій бізнес у сфері нерухомості і торгівлею автомобілями. Обзавівся в Україні сім'єю, має 3 діточок. Сам він – росіянин. Займався волонтерством і багато зробив для Збройних сил України. Має від них не одну подяку. Статус біженця чоловік отримав у 2019 році через несприйняття російського режиму і тиск через це з боку російських правоохоронних органів. Державна міграційна служба, яка надала статус біженця, сама ж скасувала своє рішення на початку 2024 року. З тих пір чоловіка помістили в пункт тимчасового тримання. Через суд він поновив свій статус, однак на волю його не відпустили, бо рішення не вступило в законну силу. Вони б його мали відпустити. Але, виходить, є рішення суду від лютого, яке не скасовано, яким він поміщений. І, тобто, правових підстав, щоб його випускати, немає. Чоловік вже 2 місяці, як мав бути на волі. Натомість, за словами пана Віктора, з нього постійно знущаються, вимагають гроші та спричиняють тілесні ушкодження. Директор установи просить 10 тисяч доларів, а начальник охорони – 3. Крім того, у чоловіка виявлено гематоми. Буде зараз за фактом тілесних ушкоджень відкрито кримінальне провадження, тому що ми викликали поліцію для фіксації цього факту. Будуть з'ясовуватися всі обставини, за яких обставин він отримав тілесні ушкодження. У ході моніторингового візиту нам стало відомо про ще одну особу, яка вчора була доставлена в лікарню. Він знаходиться в Волинській обласній лікарні. За невідомих причин в журналі зафіксовано забій грудної клітки. Але як він не отримав цей забій, ми будемо ще це з'ясовувати теж.